Цей тиждень для рашистів розпочався невдало. 5 грудня на стратегічних авіабазах Енгельс під Саратовом та Дягилєво на околицях Рязані запалало. Обидва аеродроми розташовані за сотні кілометрів від лінії фронту. У Дягилєво підірвався бензовоз, а от по Енгельсу вдарили безпілотника. Ще й пошкодили кілька ракетоносців. Вже наступного дня, 6 грудня, вогонь спалахнув у російському місті Курськ на території аеродрому. За словами губернатора Курської області Романа Старовойта, займання сталося внаслідок атаки безпілотного літального апарата. Мовляв, саме він призвів до підпалу нафтонакопичувача. На запитання журналістів, чи знали у Білому домі про те, що Україна планує завдати ударів по території РФ, представниця Пентагону Сабріна Сінг відповіла, що Україна не координує зі США військові операції та удари по території Росії. Перемовини між Києвом та Вашингтоном в основному стосуються допомоги, яку потребує Україна. Вони ухвалюють рішення на місцях з точки зору наведення, з точки зору того, коли вони проводять операцію. Ми надаємо допомогу в забезпеченні безпеки. Тож ні, ми не обов'язково були проінформовані або знали про якийсь удар у Росії. А от заступниця голови Держдепартаменту Вікторія Нулан заявила, що зброя, яка здатна була б вдарити по аеродромах Вашингтон, не надавав. Проте українці надзвичайно винахідливі. Постійний представник РФ у Радбезі ООН Василь Ненбензі під час виступу попросив індійське головування Ради безпеки скликати окреме засідання через постачання зброї Україні. Мотиви Ненбензі обґрунтував традиційними тезами методичок з російської пропаганди. Західна зброя, яка призначалася Україні, все частіше потрапляє до рук бандитів чи терористів різних мастей не лише в Європі, а й на Близькому Сході та в Африці. Ця проблема створює реальну загрозу міжнародному миру та безпеці та заслуговує на принципіальну увагу Ради безпеки. Крім того, Ненбензя вдався до звичного для РФ шантажу і заявив, що якщо загрозу для Росії, яка походить з України, не вирішать мирним шляхом, то РФ досягне мети військовим шляхом. Та вже перед виступом постійного представника України при ООН Сергія Кислиці Ненбензя, схоже, знову відчув загрозу і швидко втік із зали засідань. Український дипломат висміяв його поведінку у Твіттері. Ненбензя виступив і сказав, що у нього нема сил читати мої твіти та слухати мої виступи. І звалив із Радбезу ООН. Ну що сказати, відступати так відступати. Залишили Херсон, залишити і Радбез, Ненбензя. Узбекистан не збирається вступати у газовий союз з РФ і готовий імпортувати російський газ тільки в рамках комерційних контрактів. Про це заявив міністр енергетики країни Журабек Мірзамахмудов. Він зазначив, що ніколи не поставить під загрозу національні інтереси Узбекистану і не дозволить, аби Росія висувала якісь політичні умови у відповідь. За словами міністра енергетики, гострий дефіцит газу в Узбекистані спостерігається тільки у холодну пору, а решту часу країна забезпечує себе ним вповну. Обсязі. Нагадаю, що раніше Росія обговорювала можливість створити з Казахстаном та Узбекистаном троїстий газовий союз, щоб транспортувати газ на інші ринки. Масова заборона на протести. Президент Росії значно розширив список місць, де не можна влаштовувати акції спротиву. Якщо досі мітинги не дозволялись проводити лише біля будівель резиденції президента, сусідів екстрених оперативних служб і установ Федеральної служби виконання покарань, то нині до кола обмежень увійшли університети, лікарні, вокзали, органи публічної влади, порти, церкви та ще цілий перелік об'єктів. Серед цього є навіть території, які прилягають до усіх об'єктів життя. Забезпечення електричних, теплових, водовідних і газових мереж. І це ще не все. Тепер кожен регіон Росії може додатково вводити власні заборони місць мітингів, прикриваючись історичними, культурними або ж іншими особливостями території. А от у сусідній Білорусі хочуть запровадити смертну кару за держзраду. Такі зміни планують внести до Кримінального кодексу. Депутати у першому читанні вже ухвалили відповідний законопроєкт, який передбачає смертну кару для посадовців та військовослужбовців, що зрадили державу. Також депутати пропонують запровадити відповідальність за поширення свідомо неправдивих відомостей, які дискредитують армію. У рамках операції «Атлантична рішучість» в польському порту Гдині розвантажили американську військову техніку зі знаменитої першої піхотної дивізії. Близько 800 бойових автомобілів, серед яких є танки М1 «Абрамс», доставлять до військових баз, що розташовані у різних містах країни. Крім того, на території Польщі протягом 9 місяців перебуватимуть американські військові.
Іранська влада 8 грудня стратила першого чоловіка, засудженого за участь у антиурядових протестах. У революційному суді чоловіка звинуватили у нападі з ножем на співробітника Служби безпеки у Тегерані. Представник Міністерства юстиції Ірану Масуд Сетаєші повідомляв про винесення смертних вироків ще 5 обвинувачуваним. Але запевнив, що вони мають право на апеляцію. Проте, за даними правозахисної організації Amnesty International, іранська влада в ході показових судів з метою залякати учасників масових протестів винесла вже не менше 21 смертного вироку. Імпічмент, арешт, прийняття президентської присяги жінкою та масові протести. І це все за один день. Таким видалося 8 грудня у Перу. Спочатку парламент проголосував за відставку президента Педро Кастільо, якого поліція одразу ж взяла під варту за звинуваченням у корупції та використанні службового становища. Вже через кілька годин президентську присягу склала 60-річна Діана Болуарте. Жінка сказала, що збирається правити країною до 2026 року, але спершу їй потрібно сформувати власний уряд. Ввечері ж на вулиці столиці Ліми вийшли прихильники Педро Кастільо. Мітингувальники марширували та билися з правоохоронцями. Демонстранти тримали плакати із надписами «Педро, люди з тобою». Навколо урядового палацу поліцейським довелося побудувати металеві барикади. В Індонезії ухвалили оновлений кримінальний кодекс. Відтепер, відповідно до нових законів, за статеві стосунки або співмешкання поза шлюбом каратимуть позбавленням волі на 6 місяців. Крім того, у законі передбачена кримінальна відповідальність за пропаганду контрацепції, богохульство та аборт. Також кодекс оновили законами, які забороняють критику інститутів та національної ідеології, а за образу президента можна отримати до 3 років за ґратами.